Антитіла вирушили у всеукраїнський тур. А ти за ними. 32 міста, 64 концерти, 140 годин на сцені, 12 тисяч кілометрів у дорозі та улюблені для мільйонів українців пісні. Вірула, вірула. Антитіла Hello Tour Backstage. На вулиці мінус 20. Добрий ранок, трошки інсайду спеціально для телеканалу «М1». Як живуть антитіла на гастролях між виступами? Сьогодні ми в місті Ніжин, я вже прийняв душ і збираюсь піти прогулятися. Звичайний готельний душ. Спить Сергій Вусик. Нам вранці принесли, люб'язно принесли сніданок. Будемо годувати наш колектив, який дружньо проспав сніданок. Отут я спав. І снилася мені моя кохана Оленка. Я хочу стати тим. Я хочу стати тим. Щойно ви побачили традиційний момент всіх гастролів. Він називається «Фоточка з обізянкою». Обізянка покірно стоїть і посміхається. Люди щасливі. Зараз позаду нас стоїть автомобіль. В ньому сидить маленький хлопчик, циган. Я циган, ти циганка, обі ми, оба ми цигані. До нього підходять різні люди з інвалідністю, які вже бракують. І в цій машинці вони рахують гроші. Люди, не давайте дітям, жебракам, дорослим жебракам грошей. Просто посилюєте мафію. Пішли, подивимося на церкву, у якій вінчався Богдан Хмельницький. В Ніжині відбувалася колись Чорна Рада. Отже, на цій Чорній Раді було обрано гетьмана Обрюховецького. На вулиці мінус 20, я без шапки. Мамо, вибач. Вдягну масочку, багато людей, щоб фото з обізянкою не перетворилося на затяжне, щоб нас не відволікали від нашої екскурсії. Ось ми випадково натрапляємо на пам'ятник Марії Зеньковецької, видатної української діячки театрального мистецтва. Оці п'ятеро хлопців дивляться на людей, які ходять по вулиці, і на пам'ятник Марії Зеньковецької прямо з плакату. Це церква, у якій вінчався Богдан Хмельницький. Ніжинський салон краси. Стрімноватенько, звісно, заходить в такий салон. Барбершоп, світанок. Можна, звичайно, зробити такий експеримент, зайти постригтися. Але, чесно кажучи, я думаю, що з моєю стрижкою сильно проблем не буде. Вона в мене така, що я можу стригтися в будь-якому місті. Де завгодно. І все буде плюс-мінус однаково. І я, як молодіжний посол ЮНІСЕФ, хочу зараз зайти в молодіжний центр міста Ніжина, подивитися, чим він живе. Пішли, пішли. Для тебе, молодь. Так, а куди ж ми прийшли? Томати. Ніжинський центр. Здрасті. А у нас сьогодні концерт в Ніжині. Комедійний продаж. Ох, ти який центр створений. Щоб клеїть красиво, все красиво. Все, пока. Бувай.
Ми вже дали 8 концертів, по 2 концерти в кожному місці, 50% заповненості залу. Всюди аншлаги, люди спраглі до музики. Не дарма ми в такий мороз виїхали в нашу завершальну частину туру «Hello». Поміж цього пишемо нові пісні. Ні-ні-ні-ні-ні! І тепер давай. Це тепло, комфортно. І комп'ютер. Монітор Флетрон. Мій 6 клас. Моя коробочка, на якій я стою звіздою. Дякую. Ну, да що тут ділиться? З чим? З телефоном, б***ь. О, Димон говорит, що напряження какое-то, короче. Так а що? Ну так... Да посвети, та... Та постоянно тупо такой фон, какой-то. Бу. Ну, як только вийшов на сцену, я так послушав. Ну, оно ж пройшло. О-о. Ну, зараз з'явилось кінце. Да. Воно з'явилось кінце. Ніжен дуже тепло, дуже ніжно. Прямо вау. Ми... Там пауза така кончена. Можеш? Да, да, ти можеш її як-то грати, ну, як-то нормально. Що-то там бочку ти заводиш, жолудь що-то цикає там, не понятно. Сьогодні то спеціально, мені кажуть. А я не раніше, я тобі сразу сьогодні. Ну, все клас. Все клас. Все красиво! Все буде нормально, все переживемо. До зустрічі.